Let me be your wife. Let me be.
індивідуального захисту. Документи, зарплати харчі та води. Ми трудяшки знімаємо відосики, я задовбую Софію, а вона ще хвора. Джоука, то нічого не вийде. Ну я, можливо, вирішу. Добре, давай ще раз. Ми вдома, а зуби почистили. Це обов'язково треба було казати. Ми вдома, це головне, ми вже в Києві. At home. Будемо, я хочу кави. Зараз? Так. Ні, дякую. Хочу каву.